Привіт! Мене звати Аня, я секс-блогерка, феміністка і авторка допису «Менструація та війна», який я написала спільно з гінекологинею. В цьому дописі ми зіткнули проблеми, з якими стикається жінка в ситуації війни, тобто проблеми з менструацією, які зараз можуть виникати, проблеми з різними хворобами, коли немає доступу до лікарів, та про секс, бо на війні він не зникає. І сьогодні ми поговоримо якраз про ці всі три теми. Окей, і перше запитання – це прокладки, тампони та чаші, і що робити, якщо нічого немає. Ну, загалом план такий. Спочатку ми питаємо в людей навколо, можливо, в когось та є та прокладка, яку найкраще використовувати саме в укритті. Якщо ні в кого немає, ми стараємось використати бинти та вати, а якщо навіть цього ні в кого немає, то можна підійти навіть якась футболка чи кофта, в принципі, будь-що з одягу, що можна поставити в білизну і що може хоч якось стримати кров. В укритті найкраще використовувати прокладки, бо тампони та чаші потребують певних специфічних умов для чистоти використання, і нам точно не потрібні ситуації з синдромом токсичного шоку в укритті. Що робити, якщо у тебе затримка? Тут є два варіанти розв'язку подій. Перша, якщо ти впевнена, що вагітності бути не може. І друга, якщо ти в цьому не можеш бути впевнена. І почнемо якраз з другого. Якщо ти не маєш можливості зробити тест, і за останній цикл менструації ти мала статевий контакт з чоловіком, особливо незахищений, то ти просто можеш чекати, поки вийде така нагода зробити той вже тест, бо інакше ти ніяк це не перевіриш і, на жаль, не можу вас заспокоїти тому, що ви не вагітні. Другий варіант, що робити, якщо тест негативний, або ви ніколи не мали сексу, або ж не мали його за останню менструацію. Тут теж ситуація, в принципі, досить проста. Ви просто чекаєте, по можливості пишете своїй лікарці онлайн, якщо є така змога. Якщо в ідеальному, звісно, нашому світі ми відвідуємо лікарів очно та йдемо до них на прийом, але якщо немає такої можливості, то ми просто чекаємо, теж турбуємось про себе, але обов'язково після того, як це все закінчиться, ви будете мати змогу відвідувати лікарку, то пройдіть аналізи, щоб ми точно були впевнені, що це був стрес, а не, наприклад, полікістоз яєчників. Що робити, якщо менструація триває більше 7 днів або дуже сильно кровотеча? Загалом, якщо менструація триває більше 7 днів і виділення не є сильними, або вони, наприклад, мажучі, коричневого кольору, це нічого страшного, катастрофічного нічого не відбудеться, і просто використовуєте прокладки та чекаєте, коли менструація закінчиться. Якщо ж виділення досить сильні і вони тривають довго, обов'язково потрібно звернутися до лікаря, хоча б не обов'язково до гінеколога, але хоча б до якогось, бо це може бути дійсно не дуже гарні наслідки з цим всім. І те, що вам потрібно робити перед зверненням до лікаря, це пити багато води, по можливості відпочивати і, як швидше, телефонувати лікарці. Як дотримуватись правил гігієни в укритті? Загалом ми робимо те саме, що робимо вдома, тобто підмиваємо звичайною водою, нічого не пихаємо в піхву, не спринцюємося, не промиваємо нічого всередині, бо це тільки зробить більше шкоди. Також, якщо є така можливість, ми змінюємо білизну щодня. Якщо ж такої можливості немає, то можна використовувати щоденні гігієнічні прокладки, але не забувати їх вчасно міняти. Також ми в укриття обов'язково беремо по можливості вологі серветки, туалетний папір і звичайні серветки. Окей, переходимо до другого блоку запитань, який стосується саме хвороб. Що робити при загостренні молочниці або інших хвороб, якщо ти в укритті? Вам, по можливості, ми все одно пишемо своїй лікарці або знаходимо якусь іншу лікарку, яка приймає онлайн. Все-таки зараз більшість гінекологинь мають онлайн-консультації та можуть хоча б трішечки підказати, що таки робити, щоб ми все-таки не займалися самолікуванням. Наприклад, є одна група в Телеграмі, яка називається «Медицина для всіх». Там є дуже-дуже багато різних спеціалістів, не тільки гінекологинь, але й кардіологів, ортодонтів, просто всі, кого тільки можна уявити. Туди можна написати свою проблему, свій запит та отримати безкоштовну консультацію. Що ми точно не робимо? Ми не спринцюємось, ми не поливаємо содою нічого, ми не робимо якісь ванночки з часників, з пелюсток ромашки та інші ці бабусіні методи, бо це можна тільки зашкодити. А якщо немає жодного контакту з лікарями, це та порада, яку б я не давала в мирний час, але зараз вона доречна, ми йдемо просто в аптеку та питаємо, що можна прийняти від таких певних симптомів. І фармацевт або фармацевтка зможе підібрати вам препарат. Але все-таки будьте обачні до порад та довіряйте тільки доказовій медицині.
Окей, і тоді переходимо до останнього нашого блоку, який буде про секс. І перше запитання, чи секс взагалі на війні є, чому хтось хоче ним займатися, а хтось ні? Ну, так, не буду довго вас мучити, секс на війні ні. Ні. Секс на війні є, але ми маємо розуміти, що ним займаються не в укриттях, а в себе вдома, бо все-таки ми маємо не забувати, що в укритті ще є інші люди. І чому дехто хоче займатися сексом, а дехто взагалі не хоче? Це залежить від індивідуальної реакції та як лібідо реагує на стрес. Бо для когось секс – це про безпеку, коли людина хоче знайти хоча б якісь такі місточки, за яким можна зачепитися та повернутися до безпечного життя. А для декого навпаки, секс – це про тривогу зараз, про те, що там умовно, а якщо почнеться тривога, я займаюся сексом, а якщо щось станеться під час того, як я займаюся сексом, і якщо тривоги дуже багато, то неправда, краще не займатися та слухати свій організм. Але що ще важливо сказати, що сексом займатися зараз нормально, і не потрібно засуджувати людей, які його мають в своєму житті. Я дуже часто зараз чую історії про те, як людей починають ледь не булити через те, що а як це війна, а вони тут сексом займаються. Ну, це нормально. Чи можна знімати тривогу через секс або мастурбацію? В мирний час це те, що б я точно не радила, бо все-таки нам потрібно дотримуватись цієї реакції організму, що збудження, а потім іде секс, а не тривога-секс. Але якщо тривога дуже сильна, і ти розумієш, що більш, в принципі, ти нічим не можеш собі допомогти, крім там сексу чи мастурбації, це можна зараз робити, я дозволяю. І з проблемами, з якими ми будемо стикатися вже після війни, ми потім розберемося чесно-чесно. Також важливо не відчувати зараз провину за секс або мастурбацію, бо це те, чим ми можемо собі допомогти хоч трішечки в ситуації війни. Крім тривоги, через секс ми можемо вивільняти свою агресію, якої в нас зараз дуже багато накопичується, і це може бути дійсно допоміжним у всіх цих станах, які ми зараз переживаємо. Але агресія має вживатися зі культурою згоди, і, звісно, ми зі всіма людьми, з якими ми займаємося сексом, чи з самим собою, це має бути за активною згодою, тобто має бути чітке так. Контрацепція та війна. Що знаю взагалі зараз робити? Якщо є можливість користуватися презервативом, ми про них не забуваємо. Бо презервативи – це не тільки про вагітність, також це про захворювання, які передаються статевим шляхом. Якщо ж презервативів взагалі немає, в ідеалі сексом не займатися. Але я розумію, що так не всіх вийде, тому я б рекомендувала зупинитися на петингу або оральному сексу. Бо все-таки шанс передання різних хвороб від нього менше і вагітність відсутня. Але якщо так не виходить, теж я не вірю, що я це рекомендую, але, в принципі, перерваний статевий акт вже краще, ніж нічого. Тому будьте котиками та хоч щось та й використовуйте. Що ми точно не робимо, це не займаємось сексом анальним без лубриканту та без презервативу. Це нікому не треба, там різні ці непонятні бактерії будуть передаватися, і тому це точно ні. Якщо ти приймаєш кок, тобто комбіновані оральні контрацептиви, ти продовжуєш їх приймати, якщо вони в тебе є, або ти можеш їх придбати. Зараз можна не робити кровотечі відміни, тобто не робити оцю перерву між пігулками, а одразу приймати новий блістер. А якщо ти все-таки робиш перерву, то слідкуй, аби вона не перевищувала 7 днів. Тобто, якщо буде ця перерва 7 днів, то краще вже не приймати препарат, а знову проконсультуватися з лікаркою, чи зараз його можна відновлювати. Які правила безпечного сексу під час війни? Перше – це займатися сексом в безпечному, комфортному, затишному, знайомому місці, де ви не відчуваєте тривоги, а також в чистоті та обов'язково з чистими руками. Не займатися сексом, коли в кімнаті або в укритті є поруч інші люди. Повірте, навіть якщо ви будете дуже тихенько, вони про це будуть знати, а дозволу ви в них не питали. Краще втриматись від вагінального сексу в містах, де є постільні обстріли. Через спазми, через стрес піхва може стиснутися і, відповідно, член просто в ній застрягне. Але з тим є варіанти, що з цим можна зробити, слава Богу. І перше, це ми не дергаємо член, тобто ми залишаємось на місці. Партнер має пальці засунути в анус дівчини, тобто ось в такому вигляді, тобто крючком. Відповідно, якщо зробити саме так, то ми не травмуємо ні пеніс, ні піхву. Якщо у жінки зараз мала лубрикація, це нормально. Під час стресу таке дійсно може ставатися. Тому використовувати лубриканти – це саме те, що зараз потрібно. Навіть дюрик зараз кращий за нічого.
Але все ще краще не купувати лубриканти зі зігрівальним або охолоджуючим ефектом і також слідкувати за особистими реакціями тіла та алергіями. Крім того, ми все ще не плюємо. Якщо ви погодились на секс, але під час самого процесу ваше бажання зникло, ви почали відчувати сором, провину, тривогу, зупиняйтесь. Зараз нормально, загалом в будь-який час, нормально сказати «ні» під час процесу. Бо секс буде як такий вже безсенсовний, ви не отримаєте від нього задоволення, але з проблемами, якими ви можете стикнутися потім розбиратись дуже-дуже-дуже довго. Також ми не забуваємо про активну згоду та питаємо всіх залучених до процесу дозволу на те, що вони чи вони хочуть взагалі займатися тим сексом зараз. І, звісно, ми ні на кого не тиснемо. Після сексу потрібно обов'язково підмитися теплою водою. І якщо є бажання, то попісяти. Під час війни може збільшуватись кількість випадків зґвалтувань, домашнього насилля або торгівлі людьми. Потрібно бути зараз дуже обережною. Якщо відбулося зґвалтування, то ми не підмиваємось, не вимиваємо важливі докази для поліції та в будь-якому разі стараємось звернутися в правоохоронні органи. Ви маєте зафіксувати, коли це сталося, дату та час, аби потім, коли ви звертаєтесь до лікаря, ви могли передати йому цю інформацію. Вона необхідна для того, щоб назначити аналізи на різні захворювання. Бо, наприклад, інкубаційний період ВІЛу – 3 місяці. І ці перші 3 місяці може взагалі нічого не показати, чи є та хвороба, чи немає. Наступна порада – це те, що потрібно прийняти екстрену контрацепцію. Чим швидше, тим краще. Загалом, зараз я б рекомендувала, аби кожна жінка мала в своїй аптечці пігулку екстреної контрацепції. В принципі, будь-яку, яку можна буде придбати в аптеці. А вам потрібно одразу звернутися в центр психологічної допомоги, аби отримати підтримку. Контакти ми залишимо в описі під відео. Звісно, жертва ніколи не провокує насильника, але щоб убезпечити себе, потрібно дотримуватися декількох правил. Це перше, це, звісно, дотримуватись комендантської години. Також старайтесь нікуди не виходити одні, особливо в містах, де посилені бойові дії, та триматися в групі. Бережіть себе, сподіваюся, я була корисною, діліться зі своїми подругами цією інформацією, бо вона дійсно може бути для когось рятівною.